Вітаю, друзі! За рецепт цієї паски ви мені будете дякувати і ще раз дякувати. Бо без особливих зусиль і складних маніпуляцій ви гарантовано отримаєте чудовий результат, який запам'ятається надовго. Цей рецепт надійно поселиться у вашому записнику рецептів. Це я вам гарантую. Тож до роботи. У чашу просійте 50 грамів борошна. Влийте до нього 125 грамів киплячої сироватки і ретельно перемішайте. Старайтесь, щоб у мисці не залишилось непромішаних грудочок. Дайте суміші охолонути до теплого. Відразу скажу, що замість сироватки можна використати молоко, але із сироваткою ця паска матиме особливий шарм. Тим часом у миску налийте ще 125 мл сироватки, нагрітої до 35 градусів Цельсія. Досипте до неї 15 грамів цукру. А далі в роботу вступають мої улюблені осмотолерантні дріжджі «Духмяна хата». Ці дріжджі без зусиль та жодних проблем піднімають навіть дуже здобне тісто. Тому точно не підведуть і при приготуванні такої відповідальної випічки. Цього разу нам потрібно взяти 33-35 грамів дріжджів, а це третина стандартної пачки. Розкришіть дріжджі у підготовлену рідину, а далі перемішайте усе вінчиком до однорідності. Далі перекладіть до неї нашу заварену масу і подрібніть усе занурювальним блендером до повної однорідності. Залишіть суміш за кімнатної температури на 15-20 хвилин чи до моменту, поки вона не підніметься шапочкою і стане як невагома хмаринка. У чашу міксера викладіть 3 яйця і 1 жовток. У мене яйця середнього розміру. Досипте 50 грамів цукру, 7 грамів солі, це приблизно чайна ложка, і нехай далі трішки попрацює техніка. Збивайте на середніх обертах міксера приблизно 5 хвилин до посвітління. Всипте 1/3 чайної ложки порошку куркуми. Це не обов'язковий інгредієнт і додається для того, щоб тісто набуло красивого жовтенького кольору. Перелийте до яєчної маси нашу пінну дріжджову суміш і коротко перемішайте на найнижчих обертах міксера лише до однорідності. На цьому етапі уже нічого не потрібно збивати чи довго перемішувати. Попередньо просійте 500 грамів борошна. Цього разу у мене борошно з вмістом білка 12 грамів, тому побачимо, скільки його піде. Порціями по столовій ложці починайте додавати борошно. Перемішуйте тісто на найнижчих обертах міксера. Таким чином вмішайте приблизно 1/4 частини борошна. Далі замініть насадки з вінчиків на гаки і теж на найнижчих обертах міксера порціями починайте додавати решту борошна. Ніколи не додавайте відразу усю кількість борошна, вказану в рецепті. Адже різне борошно має різну вологість, а також різний вміст глютеновмісного білка. Тому одного борошна піде більше, а іншого менше. Але цього разу у мене пішло рівно відмірених 500 грамів борошна. Отже, мішайте тісто на низьких обертах міксера приблизно 3 хвилини і на середніх обертах міксера ще приблизно 5 хвилин. Можна, звичайно, замішувати це тісто і руками протягом приблизно 20 хвилин. Далі знову знизьте швидкість міксера до мінімальної і порціями поступово починайте додавати вершкове масло, нарізане невеликими кубиками. У мене масло жирністю 82%. Масло повинно бути з холодильника. Але кожен шматочок перед додаванням у тісто краще розплющити між пальцями, щоб зробити його більш пластичним і воно легше вмішалося між волокнами. Наприкінці вмішайте 15 мл олії. Перемішуйте тісто ще приблизно 5 хвилин після того, як вмішаєте останній кубик масла. Подивіться на правильну консистенцію цього тіста.
Накрийте посуд з тістом харчовою плівкою і залишіть за кімнатної температури приблизно на 1 годину чи до збільшення в об'ємі у 3 рази. За цей час наше тісто гарненько підросло, стало пишним та ніжним. Перемішайте його легенько. Випікати паски я буду у металевих роз'ємних формах. Я змастила їх тоненьким шаром вершкового масла і вистелила дно та боки пергаментом. Розкладіть підготовлене тісто у форми, заповнюючи їх не більше, ніж на третину об'єму. У мене вийшла одна форма діаметром 13 см і одна форма діаметром 16 см. І ще я відклала невелику кількість тіста, з якої буду формувати прикраси. Для цього потрібно буде в тісто підмішати трохи борошна, щоб воно стало тугішим, тоненько розкачати і різаком чи вирубками вирізати маленькі фігурки. Накрийте форми харчовою плівкою і залишіть за кімнатної температури приблизно на 1 годину. Коли паски підростуть трішки більше, ніж на 2/3 висоти, прикрасьте їх фігурками з тіста. Змастіть жовтково-молочною сумішю, накрийте плівкою і залишіть за кімнатної температури ще приблизно на 20 хвилин. Усе, в духовку їх. Випікайте за температури 175 градусів Цельсія без конвекції на рівні нижче середнього приблизно 35-40 хвилин до готовності. Готовність перевірте дерев'яною шпажкою. Вона повинна вийти із центра паски без залишків сирого тіста. Залишіть паски у формі на 5 хвилин, а потім не забудьте вийняти з форми і охолодити на решітці за кімнатної температури. А також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями і уміннями. Ці паски виходять дуже ніжними та повітряними. Ну що, глянемо, яка ця паска всередині? Паска виходить фантастичною, повітряною, ніжною та одночасно ще й пружньою, ще й волокнистою. А крім того, вона ще й волога та соковита, завдяки тому, що частина борошна заварюється. Ця паска майже не солодка. Паски із таким більш нейтральним смаком характерні у нас для Гуцульщини та Закарпаття. Їх подають до м'яса та ковбас, до холодцю, до дзями та білого борщу. Якщо б вам хотілося більш солодкої паски, то можна у тісті збільшити кількість цукру на 50-60 грамів. Словом, це той рецепт, який вам конче потрібен. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.